Я фигни так прощаю. Не, у корот, троє. І один іде до дії. Не це або хто був. Троє там, справ. О. Дійте. Або по скайпі говори. О, я добавлю. Парк уже. Іди через корову. Да ну нафиг, блин, мене точно по скайпі. Або за скайпі. Так тобі спокійно на двігу йде, перезаряжаєш. Just to see what it's like to be me. I'll be you next to me.